17.00 – традиційно час новин на ЮА Суми. Уродженець Сумщини помер на сході України. Це військовослужбовець 53-ї окремої механізованої бригади, учасник бойових дій Олександр Бондар. Він ніс службу у Сєвєродонецьку Луганської області. Причини смерті поки не повідомляють. Чоловік – уродженець Охтирки. До лав Збройних сил України приєднався у 2016 році. Поховали бійця вчора, 1 травня, біля його будинку в Охтирці. Йому було 27 років. Про смерть бійця повідомляється на сайті Охтирської міськради. Людину, яка повідомила про замінування торговельного центру «Мануфактура», шукає поліція. Наразі відкрито кримінальне провадження за завідоме неправдиве повідомлення про підготовку вибуху. Поліціянти встановлюють особу людини, яка зробила це повідомлення. На місце події одразу були направлені співробітники поліції, зокрема кінологічно-вибухотехнічні служби. Вони евакуювали людей з приміщення, оглянули. Жодного вибухового пристрою або вибухівки знайдено не було. По даному факту поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про вибух. Зараз вживаються заходи щодо встановлення особи псевдомінера за скоєння, тобто за такий жарт чоловіку може загрожувати до 6 років позбавлення волі. Нагадаю, вчора, 1 травня, о 9:45 на лінію 102 надійшло повідомлення про закладений вибуховий пристрій у торговельному центрі на вулиці Харківській. Всіх відвідувачів та працівників закладу евакуювали. На місце приїхали працівники поліції, слідчо-оперативна група, кінологічна та вибухотехнічна служба. Перевірка тривала до 13:15. Інформація про замінування не підтвердилась. Неправомірна вигода. В Охтирці затримали двох людей – працівника місцевого управління експлуатації газового господарства та приватного підприємця. За версією прокуратури, разом вони отримали 17 тисяч гривень. Мова йде про інженера Охтирського газового господарства, який за 5 тисяч гривень зголосився пришвидшити оформлення документації на підведення газу до нежитлового приміщення. Також йдеться про керівника приватного підприємства, який за 12 тисяч гривень, знову ж таки, цьому громадянину пообіцяв сприяти в оренді земельної ділянки під зазначеним приміщенням. Наразі досудове слідство триває, вирішується питання про визначення кваліфікації дій цих двох осіб. Наразі, за інформацією прокуратури, відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями прийняття пропозиції особи, яка провадить професійну діяльність, пов'язану з наданням публічних послуг, та вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. У прес-службі ПАТ «Сумигаз» повідомили, що коментарів не дають, бо наразі проводять службове розслідування. Шістьох браконьєрів спіймали у селі Чупахівка на Охтирщині. Порушників затримали під час рейду, проведеного спільно працівниками рибохорони та поліцейськими. 20 учасників рейдової бригади заздалегідь оточили місцевий ставок, з берега і з моторного човла стежили, як браконьєри закидають сітки. На них були складені 6 адмінпротоколів по 85-й частині 4-й, яка передбачає собою накладення штрафу від 340 до 680 гривень. А саме ці громадянини заподіли збитків рибного господарства України на суму 2400 гривень. З водойми вилучено 64 сітки, які будуть знищені. В період нересту ловити рибу дозволено тільки в межах населеного пункту, тільки з берега і виключно однією поплавковою або даною вудкою з одним гачком. Всі інші методи та способи лову заборонені. Плавання по водоймах на будь-яких засобах пересування в період нересту є порушенням закону. У Сумах планують облаштувати вікно життя – місце, де жінка, яка потрапила у складну життєву ситуацію, може анонімно залишити новонароджену дитину. Спеціальний бокс мають встановити на базі міського клінічного пологового будинку Пресвятої Діви Марії. Нині по Україні таких вікон близько 15. Для втілення проєкту «Вікно життя» в пологовому будинку мають відремонтувати перший поверх акушерського відділення і обладнати бейбі-бокс.
После того, как ребенка женщина оставляет в боксе, срабатывает сигнализация. На этот сигнал приходит акушерка и неонатолог. Ребенка осматривают, если с ним все в порядке, забирают детское отделение, сообщают социальные службы, сообщают полицию. Упродовж 2 місяців мати може повернутися за своєю дитиною. За те, що залишила дитину у боксі, породілля відповідальності перед законом не нестиме. В інших випадках передбачене покарання. Залишення матір'ю новонародженої дитини в небезпеці тягне за собою санкцію обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення волі на цей же строк. На жаль, на Сумщині був такий випадок, це в Лебедині. Невідома жінка залишила немовля під дверима у місцевої жительки. На щастя, дитина була вчасно знайдена, доправлена до лікувального закладу і зараз вона перебуває у патронатній сім'ї. Наразі проєкт «Вікно життя» опрацьовують. На сьогоднішній день відділом охорони здоров'я міської ради було спрямовано лист з проханням виділити кошти на розробку проєкту кошторисної документації. Після розгляду питання на комісії мусить бути проголосовано дане питання на сесії Сумської міської ради. Після виділення коштів буде розроблена проєктна кошторисна документація і відповідно ми будемо знати, яка безпосередня кількість коштів необхідна вже для проведення самих реконструкцій, самого ремонту і облаштування відповідно до всіх стандартів самого вікна життя. Після того будемо вже звертатися знову ж таки за виділення коштів на безпосередню реалізацію даного проєкту. Ну, перспектива часу якби не найближчих місяців, проте, я думаю, протягом цього року ми все-таки постараємося, можливо, шляхом також залучення благодійних організацій до співучасті в даному проєкті. І сподіваюсь, до кінця року ми спробуємо завершити даний проєкт. Юлія Ніколаєва, Ірина Касьяненко, Андрій Геращенко та Сергій Мілевський. На часі новини. Зазначу, перше в Україні вікно життя відкрили 9 років тому у Львівському обласному перинатальному центрі. За інформацією керівництва закладу, останні 5 років він перебуває у стадії реконструкції. До цього через вікно життя там залишили 2 немовлят. Підбили підсумки Віденського балу, а саме його благодійної складової. Організатор акції, покликаної допомогти хворим дітям серце до серця, розповіла про суму грошей, які відвідувачі заходу клали до благодійних скриньок. Окрім того, що могли всі долучитися до Віденського балу, вони також благодійну місію НС бал, і люди могли долучитись до акції. Загалом було зібрано 7600 гривень в рамках балу, які підуть ці кошти на закупівлю обладнання в дитячу обласну клінічну лікарню. В порівнянні з минулим роком це більше чи менше? Їх порівнювати не можна, минулий рік і цей рік, бо інша аудиторія, інше місце проведення і інша кількість людей. Тому, якщо порівнювати по кількості людей, то сума збігається з минулорічною. Віденський бал у Сумах відбувся цієї суботи в конгрес-центрі СумДУ. Його організували в рамках благодійної акції «Серце до серця». Бал відкривали 10 пар дебютантів, що танцювали вальс, полонез і польку. На вечорі обирали короля та королеву балу. Загальні підсумки акції «Серце до серця» підійдуть у 2 половині травня. Кубок друзів Бориса Шуршина розіграли у Сумах. 60-річний ювілей майстра спорту СРСР Бориса Шуршина відзначили на міні-футбольному майданчику центру «Барса». У першому півфіналі команда Шуршина «Ніколь Технологія» з рахунком 5-2 перемогла «Фортуну». У другому матчі однієї другої фіналу «Технологія» забила 2 сухих м'ячі у воротах Хлібодару Сумського району. У матчі за бронзу «Фортуна» і «Хлібодар» обмінялись голами. У серії післяматчевих пенальті перемогу з рахунком 2-1 святкував «Хлібодар». У головному поєдинку турніру «Технологія» відкрила рахунок, пропустивши 2, знов відновила рівновагу, але втримати її не змогла з рахунком 3-2. Перемогу святкували Борис Шуршин і його «Ніколь Технологія». Поки це все, що встигаємо вам повідомити, більше розкажемо вже за 2 години. Залишайтеся з ЮАСУМИ.